Математика, письмо, читання, логіка, творчість. На все про все 2 години. Між уроками, що тривають по 30 хвилин, 2 блоки нейросенсорної гімнастики для покращення працездатності мозку. Діти називають це просто «перерва». На перервах ми граємося. Які ігри граєте? Які твої улюблені? Ну, мені подобається грати в волейбол, наприклад. Подобаються Владику й уроки. Завдяки їм навчився трішки читати. Місяці. У вересні ці діти підуть у 1 клас. Аби їм легше було адаптуватися у школі, проходять підготовку. Ми кожен день якісь різні букви вчимо. Ми тут ще в зошитах пишемо букви різні. Вчимося читати. Щоб навчитися писати, тому що це інтересно. Підготовчі курси для дітей дошкільнят ініціювала громадська організація «Щасливі діти». Проект триватиме до кінця травня. Зараз у нас поки що 1 група, переважна більшість – це дітки внутрішньопереміщених осіб. У нас зараз проходять таку підготовку до школи. Це ініціатива нашої громадської організації. Маємо співпрацю з вчителькою-волонтеркою мерії, а також маємо підтримку приватних благодійників. І наразі цей проект існує за рахунок фактично коштів, які ми самостійно можемо десь акумульовувати. Для батьків навчання і заняття для діток безкоштовні. Займається із майбутніми першокласниками вчителька початкових класів Київського ліцею Мерія Коп'ян. Основна мета – психологічно, в першу чергу, адаптувати дітей до навчання в школі, навчити їх рахувати в межах 20, навчити друкувати букви, друковані, написані, писання ми не будемо вчити за програмою, і також читати. Завдання на дрібну моторику дітлахи не дуже люблять, а от математичний рахунок дається їм легко, каже вчителька. Коли треба прописувати якісь геометричні фігури, лінії, то це їм дуже складно дається. Ось навпаки, рахунок до читання дуже, особливо рахунок, він у них просто літає. Скільки буде 1 додати 2? 3. Пані Мері через війну зі своїми київськими учнями працює дистанційно. Живе спілкування з дітьми для вчительки дуже важливе. Саме тому в Ужгороді шукала таку можливість. Бо дуже не вистачає енергії дітей насправді. Коли це все через екрани, неможливо зарядитися так, як це є наживо, на жаль. Тому це прям відушина така для мене дуже. Підготовка до школи триватиме до кінця травня, а влітку громадська організація «Щасливі діти» планує організувати освітній клуб для четвертокласників, аби допомогти їм підтягнути знання і краще підготуватися до 5 класу.